Минулої середи, 13 липня, сталася ще одна біда у нас на Буковині. Наш колега Дмитро Чернишов, який останнім часом опікувався прийомом автомобілів від санстанцій, було рішення обласної ради про передачу НИВ, УАЗіків, потім він то все, ми де могли долучались, доводив до придатного стану той весь транспорт і передавалось воно на 93-ту бригаду, на інші. І в середу Дмитро перевіряв справність чергового автомобіля НИВа і так стало, що автомобіль щось вийшов з ладу, він заліз під нього, хотів подивитись, і машина двома колесами його переїхав. Дмитро вже майже тиждень в реанімації. Сьогодні хочу сказати, що Богу дякувати, трішки його стан краще. Людина, яка, як на мене, день і ніч цим опікувалась, переймалась, багато чого зробила для того, щоб відправити туди в зону АТО і транспорт, і інші допомоги. І ми не раз допомагали, і з ним співпрацювали. І от така сталася ситуація дуже неприємна, дуже важкий стан був. Сьогодні трішечки, дасть Бог, вже трішки є, я знаю, надія, що буде краще.